вітання! В студії Олександра Литинська. У давнину помічали, як увечері голосно цвірчать коники. Це на ясну погоду наступного дня. А от чи стане в пригоді така прикмета найближчої доби у вівторок 13 червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, хмарно з проясненнями на заході. На більшій частині території слід чекати опадів від невеликих до помірних. Нічний температурний мінімум становитиме 16 градусів тепла. У день ртутні стовпчики зафіксують 21-24. На півночі в нічний час термометри покажуть 16-17. У день прогнозується до 22 вище нуля. Мінлива хмарність так само повинна відзначитися дощами, переважно з невеликою інтенсивністю. Хмаритиметься й дощитиме з різною інтенсивністю у східних областях. Нічна температура повітря становитиме теж близько 16-17 градусів. Найвищі денні показники – 22-25. Температурні показники на півдні у нічний час триматимуться на рівні 18-градусної позначки, у день тут – до 27 вище нуля. Хмаритиметься з проясненнями, в Одесі погода збережеться сухою, а от на Миколаївщині та Херсонщині накрапатимуть дощі. У Криму синоптики прогнозують ясну та загалом бездощову погоду. Температура на півострові становитиме 15-18 вночі та 24-26 у денну пору. Термічні показники в центрі – плюс 15 протягом ночі та в середньому 24 градуси комфортного тепла фіксуватимуть термометри в денні години. Пануватиме мінлива хмарність, часом пройдуть помірні дощі. Наприкінці 19 століття у Києві містян перевозили конка та паровий трамвай. Недолік першої – на київських узвозах коням було дуже важко тягнути вгору вагони з великою кількістю людей, а паровий трамвай був надзвичайно шумний і випускав у повітря забагато диму. Були й візники, які займалися індивідуальними перевезеннями на зразок сучасного таксі. Коли ж у місті заговорили про появу електричного трамвая, кучери почали розпускати чутки про небезпечність нового виду транспорту, аби прибрати з ринку послуг можливого конкурента. Пліткували, що трамвайні рейки на дорогах при найменшому дотику до них можуть вдарити струмом. На щастя, ініціатор появи електротрамвая в Києві, досвідчений інженер Амант Струве, зміг спростувати усі вигадки суперників. І 13 червня, 125 років тому, перший міський електротранспорт розпочав свою роботу. А далі про погоду. Тож мінливо-хмарно буде над Києвом та областю цієї доби і теж має задощити з невеликою та помірною інтенсивністю. Температурні показники в нічну пору триматимуться біля 15-градусної позначки. У денний час очікується 21-22 вище нуля, вітер південно-західний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-яких метеоумов. З Росії води вам!